Дорога, шановна, святкова, великодня Буковинська родина, всі ті, хто зібрався сьогодні в цьому прекрасному залі, щиро вітаю і дякую вам за те, що в цей весняний чарівний день ви зібралися таким гарним добірним товариством. Серце і душу наповнюють щирі, світлі почуття. Бо зібралася родина, бо зібралися друзі, зібралися побратими, зібралася найкраща буковинська родина. Почуття для вас!
Живе на мрія, на любов, на сторінка життя. Дякую. Цьому році я перегорнув ще одну 65-ту сторінку свого життя. І знаю, що кожна сторінка збагачена вашою любов'ю, вашою підтримкою, вашим добрим настроєм, з якими ви приходите на концерти. Тому низький уклін вам, вашим родинам, вашим колективам за те, що ви є велика, дружня, пісенна українська родина. І коли вийшов на сцену, побачив чарівні очі наших буковиночок. А які вони у вас гарні. І карі, і чорні, і сині, і голубі. Як тільки не оспівали композитори, поети, ваші очі, дорогі наші жінки. А Ростислав Братун написав вірші «Срібні очі», я поклав їх на музику. І зараз співаю для вас, чарівні жінки. «Срібні очі». Не було очей.
Дорогий Павле, дорогий земляче, я знаю, що батько Анані і мама Вікторія 50 років відспівали у Линковецькому церковному хорі. І Бог воздав їм талановитим сином, талановитими внуками, гарною долею, гарною піснею. Вони стали оберегами нашої національної пісні, нашої свідомості, нашого духу. Дорогі колеги, дорогі ювіляри, прийміть ці квіти від мистецької громади нашого краю, від краєвої влади, від нас, від рідної кельменецької землі, яка вас дуже любить, яка має вас за нашого милого, голубокого архангела. Хай Бог тримає на світі. Хай українці прокидаються і засинають з вашими піснями. Хай триває наша Україна. Хай воскресне, так як Христос воскрес. Спасибі велике. Кланяюся. Дякую, дорога Вірочко. Дякую. Дякую, гарно. Ну що ж, дорога родина, а зараз я з великим хвилюванням запрошую на цю сцену свого сина. Сина, який вперше вийшов на цю велику сцену драматичного театру рівно 25 років. Маленьким хлопчиком, 2,5 роки. І ми з ним заспівали коляду. А сьогодні він перед нами. Виконавець власних пісень. Виконавець народних пісень. В'ячеслав Дворський, молодший син. Дякую щиро, дорогі друзі, за теплі оплески. Я хотів би, щоб ми з вами трішки поспівали разом і доторкнулися до нашого джерела. А у нас джерело в нашій культурі – це українська народна пісня. Ви її прекрасно знаєте. «Вечіта кінь стоїть». Чи то кінь стоїть, що сива грилонка сподобалась мені, сподобалась мені, та я дівчинонка, сподобалась мені, сподобалась мені. Що сива грилонка
Бога, сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинка, сподобалась мені, сподобалась мені та я дівчинка. Дякую щиро, друзі. Правда, наша пісня торкається струн душі української. Ну що ж, а зараз для мене надзвичайно хвилюючий момент, тому що я хотів би презентувати і подарувати свою власну пісню про кохання. «Там, де ти». Я
Дякую, друзі! Кохайте і будьте коханими, бо це саме світле почуття, яке ми відчуваємо в нашому житті. Дякую! Дякую, сина, відпочивай. А я дякую, що ви так приймаєте тих, хто починає свою стезю на великій сцені. І зараз запрошую на сцену соліста Чернівецької обласної філармонії, лауреата першої премії міжнародного конкурсу в Італії Павла Дворського. Щирі вітання, дорогі буковинці, дорога Буковино. Я радий всіх бачити в цьому прекрасному залі. А розпочати хотів би свій виступ з одної з улюблених пісень, яку написав мій батько на вірші київської поетеси Галини Калюжної. Вона про вічне-вічне почуття кохання. Не відлітай. Чуй!
Дякую. Кохайте. Дякую, кохайте. Дякую за ваші оплески, за ваші теплі серця. А наступну пісню, вона є для мене знакова. Я, ще будучи маленьким-маленьким хлопчиком, у тата на колінах засипав під цю пісню. Тато написав її на вірші Володимира Івасюка. І ми зараз для вас підготували цю пісню, яку написав Володимир Івасюк, а музику написав мій батько. Зустріч у дорозі для вас! Вона кладе свою голівку на моє плече. І мчить автобус, спить дівчина, а моє серце не мовчить. Вона зрікається дитинно, щасливий знак у мене на плечі. І мчить автобус, спить дівчина, а моє серце не мовчить. Вона зрікається дитинно, щасливий знак у мене на плечі. Підумав столею своєю шляхом золотим. За на зупинці вона встала, взяла валізку і сказала до побачення, і зникла в мареві ясні. І мчить автобус без дівчини, а моє серце не мовчить. Я чую подих її плинний, щасливий мій у мене на душі. І мчить автобус без дівчини, я чую подих її плинник, щасливий мрій у мене на душі. На тій зупинці я буваю часто і визираю свого щастя, ніжний первоцвіт. Якщо вже там його немає, я переверну й обшукаю. Я переверну й обшукаю безплатний світ. І мчить автобус без дівчини, а моє серце не мовчить. Я чую подих її плинний, щасливий мрій у мене на душі. І мчить автобус без дівчини, а моє серце не мовчить. Я чую подих її плинний, щасливий мрій у мене на душі. Дякую щиро. Дякую всім, сину. Я в думках лечу 1993 рік, коли тут на цій сцені відбувся мій перший творчий вечір під назвою «Будуймо храм». І в восьмому ряду сиділи мої голуб'ятка, мої дорогі батьки, батько Ананій, мама Вікторія. І тоді благословили мене і моїх синів на творчу пісенну долю. І зараз я хочу згадати свою маму, заспівати пісню для вас, дорогі матері, для тих, кого ми називаємо нашими берегинями, берегинями нашого роду.
перехрестила на дорогу. Стояла довго на вітру, звернулась подумки до Бога: спаси кровиночку мою. А я того не знав, не бачив, сказав матусі прощавай. Погнав мене той дух юначий, який у грудях нуртував. На тих далеких перегонах, де гуркотіли поїзди, я випробовував не долю, а зовсім, зовсім навпаки. Життя вам мало і крутило, та душу я зберіг свою, бо мама Господа молила: спаси кровиночку мою, бо мама Господа молила: спаси кровиночку мою. Дальнім полем шлях широкий, яким синів я поведу, на тому дому всім дорогу, і слово мамине знайду. Сини, як так, і в світ полинуть, шукати доленьку свою. Спаси, спаси моїх кровинок, я тихо Господа молю. Спаси, спаси моїх кровинок, я тихо Господа вітру, звернулась подумки до Бога: спаси кровиночку мою. Дякую. Бережімо наших дорогих матерів, щоб ми довго-довго з вами залишалися синами і доньками найкращих, наймиліших, найдобріших людей на світі, наших батьків. Сьогодні в залі матері, сьогодні в залі вчителі, сьогодні в залі лікарі, сьогодні в залі працівники культури, ветерани. Зібралася вся буковинська, українська родина. Ті, хто любить рідний край, ті, хто шанує традиції, ті, хто береже свою рідну материнську мову. І сьогодні я хочу пригадати слова Лесі Українки, яка говорила, що території можна відвоювати,
А коли зникає рідна мова, зникає нація безслідно. Рідна мова навівши Григорія В'єру. Всенький світ, та як любов і гнів, улити в спів гарячий, лиш рідна мова дасть тобі на те одвіт. Коли ж уже не бачиш ти і не смієшся, оглухнув серцем, не радієш, не болиш, тоді з землею на одинці зостаєшся. Рідну мову і вивчаємо милозвучні, мелодійні мови різних народів. А зараз знову на сцену йде молодший син В'ячеслав Дворський. Він подарує вам іскрометні. Що? Останній лист – це пісня легендарного Назарія Яремчука. Слова легендарного Назарія Яремчука. Музику написав тато, а виконувала на той момент, я вважаю, українська Beatles, наша Смирічка. Всі її прекрасно знають і люблять. А ця річ для мене особлива. Поїхали, останній лист. Синій лист,
лишився ще на рідній плені, як твій останній лист до мене, холодний, наче після слів, усі вітав мене. Я не хотів би, щоб ми зараз з вами збавляли темп, тому що у нас буде для вас буковинський рок-н-рол. Я думаю, ви готові трішки потанцювати? Не готові? Ну що, поїхали? Так само Смирічка, так само легендарна Смирічка. Тато написав музику, Назарій Яремчук написав слова. Давайте згадаємо ту легендарну нашу історію, ще й файно потанцюємо. Буковинський рок-н-рол, флотогони, поїхали! Разом! Hey, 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 свій подарунок, hey, hey.
рок-н-рол! Дякую! Рок-н-рол буковинський, буковинські танці і прекрасні буковинські люди сьогодні в нашому залі. Дякую, друзі! Ще одненька пісня, потанцюємо, якщо ви не проти. Але вже у нас для вас італійський рок-н-рол. Ми часто гастролюємо, нещодавно повернулися з далекої сонячної Італії. Знаєте, у італійців гаряча кров, але у нас так само, правда? Давайте, тато написав музику, італійська поетеса Даніела Гусінелі написала слова. І народилася в них така запальна річ «Рагацца ін кальце росе», що в перекладі «Дівчина в червоних панчохах». Поїхали до Італії! А зараз я би хотів з моїми колегами долучитися також до нашої української народної музики. А ця пісня, мені здається, вже стала класикою народної музики. «Чорні брови, карі очі».
На цій сцені мого друга, колегу. Ми разом навчалися в Київській консерваторії. Ігор Коцаба, лауреат різноманітних міжнародних конкурсів. Прошу. Thank you.
Ігор, запрошую на сцену. Тебе вітають чернівці. Наш друг і один з кращих скрипалів України – Ігор Касаба. Дякуємо щиро, що так приймаєте нашу команду, наших друзів. Зараз ми би хотіли виконати, мабуть, улюблену пісню, яку написав наш тато. І вона насправді дуже дорога нашому серцю. Вона має велику, велику історію. Вона про сотні тисяч українців, які були заслані до радянського Сибіру. Батькова сорочка. Дякую.
Дякую. Дякую, сини. Павло Дворський, В'ячеслав Дворський. Дякуємо, друзі, дякую. Заспівали для вас батько Сорочки. Дякую. Хочу побажати, щоб і ваші діти, ваші внуки, ваші правнуки були достойні вас, достойні ваших справ і були кращими, мудрішими, милозвучнішими, бо так те життя. Дякую, Ганю. Нещодавно з синами ми повернулися з гастролей Португалії, де на наші концерти приходило багато наших дорогих земляків, з Чернівців, з Кельменців, з Коломиї, з Ленківців. Була велика, єдина українська родина. І всі говорили, ми все одно, як оті лелеки, повернемося до рідного краю. І я заспівав пісню на вірші нашого земляка Богдана Гури «Нас багато по світу». Нас багато по світу, наче білого цвіту. Отака у нас доля, і щаслива, й сумна. Але є у нас мати, і Дніпро, і Карпати. Є жива Україна, що говорить синам. Послухайте, діти, ох, як мені важко, коли вас чекаю за вендалини. Я шлю вам назустріч цю пісню, як пташку. Вертайтесь додому, вертайтесь, сини. Все, що ми здобували, все, що ми не забули, переходить у спадок нашим дітям сповна. Бо такого ми роду, що моря перебродим, поки є Україна, що говорить синам. Послухайте, діти, ох, як мені важко, коли вас чекаю з-за вендалини. Я шлю вам назустріч цю пісню, як пташку. Вертайтесь додому, вертайтесь, сини. Є у нашому слові кольори веселкові, ми його не зреклися, бо в нас віра одна. Поки будемо мати і Дніпро, і Карпати, буде в нас Україна, що говорить синам. Послухайте, діти, ох, як мені важко, коли вас чекаю з-за вендалини. Я шлю вам назустріч цю пісню, як пташку. Вертайтесь додому, вертайтесь, сини. Я шлю вам назустріч цю пісню, як пташку. Вертайтесь додому, сини. Вертайте, сини.
Дякую. Я пригадую той час, коли в нашу хату, Смирякову хату у Чернівцях приходило дуже багато моїх творчих побратимів. І Михайло Ткач, і Микола Бочко, і Назарій Яремчук, і Левко Дотківський, Єва Бобл, Ліля Сандолесу, Мирослав Лазарук, Василь Бабух. І всі ми співали народних пісень, читали вірші, поезію. А все це слухали мої сини маленькі, Павлик, Славко. І коли ми співали народні пісні, вони весь час запитували. І казали, коли ми співали пісню «Козак од'їжджає», «Тату, а чому козак од'їжджає?» «Та тому, сину, що треба боронити рідний край». «А чому дівчинонька плаче?» «Бо вона хвилюється, чи повернеться той козак». І от вони виросли і люблять цю пісню. Ми хотіли сьогодні тут, на цій сцені, згадати і заспівати пісню «Козак од'їжджає». Мої сини Павло, В'ячеслав. Дякую. Серйозно займатися музикою, поступив в музичне училище. Пролетіло 45 років гастролей, поїздок. Об'їздив всю Україну, колишній Союз
Багато країн світу. Гарні краї, гарні люди, гарні концерти, але завжди повертався до рідного батьківського порогу. Бо як писав мій творчий побратим Микола Бакаєв, що в рідному краї і серце співає. І одного разу на гастролях Болгарії написав пісню, яка стала знаковою моїй творчості. Я хочу, щоб такою гарною, пісенною буковинською родиною ми сьогодні згадали цю пісню і заспівали, щоб почули всі чернівці і вся Україна. Смерекова хата. Yes.
дякуємо. У кожного є своя снарикова тата. У нас в землястві, буковинці в місті Києві, який пан Ананіч є почесним членом буковинського земляства, теж у кожного є своя снарикова хата. Ми вдячні цьому славетному нашому землякові, нашому другу, нашому побратиму за те, що він робить, його синам. Дай Боже на довгі і благі літа, щастя і здоров'я. Дякую, друже Ігорю, і знай, що твоя смирокова хата завжди буде повнитися гостями, піснями, добром і любов'ю. Цілуй своїх дорогих батьків, сонечок своїх. Дякую. Дякую, гарно. Я вже сказав, що сьогодні в цьому залі присутні вся моя дорога родина, ті, хто на протязі багатьох років окрилював мене, надихав, допомагав, підтримував. Є мої куми, є мої однокласники, є мої сусіди, є мої творчі побратими. Дякую вам, що ви завжди з нами. Але знайте, що ми також душем і серцем і піснею з вами, бо ми єдині. Дякую. Дуже любив свій рідний край, свою рідну Буковину, рідні Чернівці, наш старший творчий побратим Володимир Івасюк. По легенді він прочитав, що коли молодий юнак знайде в горах Карпатах чарівну квітку, то він з своєю коханою буде щасливим, закоханим все життя. Володя часто ходив в Карпати, побував на багатьох вершинах, не знайшов чарівну квітку. Зате знайшов ті звуки, якими написав пісню, яка стала народною. Тож давайте всі разом такою гарною, дружньою, пісенною буковинською родиною згадаємо цю пісню і заспіваємо, щоб почули всі чернівці, Київ і весь світ. Червона рута! Я без тебе всі дні.
наша, наша чернівецька Червона Рута! І ще 1978 рік. А сам Спирічка зібрався на творче зібрання. І Назарій мені каже: «Павле, ми тут поговорили і вирішили, ти маєш написати для ансамблю таку пісню, щоб заспівала вся Україна». Я кажу: «Друзі, у нас вже є такі пісні. Червона Рута, Водограй, пісня ходить поміж нас, у Карпатах ходить осінь, у долі своя весна». Ні, це вже пісні знають, ці пісні ми вже співаємо, ти маєш написати нову пісню. Познайомили мене з поетом Володимиром Кудрявцевим. Він написав вірші, я поклав їх на музику. Так народилася пісня, якій в цьому році ювілей 40 років. Ця пісня про кохання, і ми співаємо всі разом. Сто-жа-ри! Oh,
здоров'я, добра, миру, Божого благословення, творчих успіхів. Шановний Павле Ананьовичу, щиро дякуємо вам за вашу щирість, правдивість і таку душевність у ваших піснях. Бажаємо вам міцного здоров'я, всього найкращого. Кельменеччина завжди пишається вами. І ми бажаємо, щоб цей скромний подарунок завжди згадував вам про духмяні, бузкові, ленковецькі вечори. Дякую. Ваші сини. Дякую. Дякую Богу за те, що ви в моєму житті завжди були коло мене. Дякую вам за вашу підтримку. Дуже вас люблю, дуже вас поважаю. Дякую. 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 Дякую за ваш труд. Я написав вам вірша. Хочу його записати. Прошу. В'ячеслав Федорович. Світ. Навкруги гарніший піснями, душею вічного вірша. Ми під мелодією стажари будуємо світ свого життя. Піснями просимо в Бога любові до людей і до землі. І в творчості красивая дорога, здоров'я хай несе тобі. Душі хай землю окропляють, пливуть по світі кораблі. І смирокову хату заспівають нащадки нашої землі. Душа твоя піснями ліється, а усмішка любові і тепла, хай серце твоє довго п'ється. Бо сенс в піснях твоє життя і товариство гарне просим щиро. Для Соловейка нашого многая літа, душа його пісенний світ відкрила, щоб нести радість у серця. В'ячеслав Федорович, дякую. Хочу любив. Христос воскрес! Наша Буковина дійсно є великою благодатною землею. Раз вона народжує таких соловейків Божих, бо пан Павло, ми його нашою церквою, українською, католицькою, надзвичайно любимо, надзвичайно шануємо, бо він є також проповідник Божого Слова. Його Слово будуємо храм, що тільки важить у світі, певно, як він співає. Я думаю, що крізь, як колись Христос воскреслий, прийшов крізь замкнені двері, так і він прийшов через його серце, через його душу, наповнив його такою великою силою духа. Якби такий я навіть більше від нього міцніший, мені здається. А в такому тілі яка сила є духа? Тому ми тішимося вами. І певно той перший псалом, який починається таким гарним словом, що блажений муж, Божий муж. Тому сьогодні ті слова відносяться до вас, пане Павле, і ми вам щиро і щиро дякуємо, і дякуємо, і дякуємо. Дякуємо Богові, що породив вас у цьому земному житті, за ваших синів, таких легенів, красивих, мужніх, сильних, щоб вони довгі-довгі роки прославляли Бога, щоб вони були вашим голосом, і ви разом нам служили. Бо це є ваше служіння. Так, Бог послав вас у служіння. І ви нам сьогодні дуже гарно, прекрасно, чудово послужили. Низький вам уклін, і дайте вас обніму, і прийміть ці квіти від нас. Ми хотіли би привітати наших музикантів, які були з нами і без яких сьогодні цього дійства би не було. Лілія Холоменюк, Ігор Осика, Ігор Коцаба,
Олег Сидоров, Микола Настасійчук, Роман Плантя і Максим Гаврилюк. Вітайте їх! Кращі музиканти Буковини і, мабуть, всієї України. І найкраща, найпочесніша, наймиліша, найдобріша, найпісенніша публіка чернівців Буковини, України, яка сьогодні в цьому прекрасному залі. Дякуємо! Ми для вас підготували невеличкий сюрприз, диск, який випущений спеціально до ювілею нашого тата, де були майже всі пісні, які ми сьогодні співали для вас. Тому запрошуємо до нас на фото, і ми обов'язково поставимо автограф на цих нових альбомах. Дякуємо! І в день, і вночі, в буденні дні, в святкові дні ми всі разом молимося за рідну землю, за мир в Україні, за милу серцю Україну. І сьогодні, в такому велелюдному залі, ми хочемо всі разом і разом з вами заспівати пісню на вірші Віктора Герасименка «За Україну!». Ні вітра груб, ні клекіт журавля. Врожай ясний додолу хилить віти, годує нас безсмертна земля. П'ємо вино і тішимо коханих, та зроду відводилося у нас. А ще в боях отримуємо рани і гинемо, якщо приходить час. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. За Україну, за дітей, за волю, за гори, крайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. Буде вічно Київ мій, на щастя наш, України діти, ідуть вперед по шляху них такий. Лиш землю рідну в світі прославляти, збойовану свободу берегти. І рідки аж до стону пам'ятати, і про безсмертя думати завжди. За Україну, за дітей, за волю, за гори, за безкрайні поля, за нашу Січ, за материнську мову, що над Дніпром вже сотні літ кружля. За Україну!
Дякуємо. Для вас. Дякуємо. Дякуємо, друзі. Для вас співали мої сини. Павло Дворський. В'ячеслав Дворський. Наша чудова музична інструментальна група. Дякуємо, хлопці, дівчата. Ну і, звичайно, наш татусь, народний артист України, Павло Дворський! Квіти від голови Чернівецької обласної державної адміністрації Олександра Георгійовича Іщука. Дорога рідна, пісенна святкова родина, ми сьогодні щасливі, ми сьогодні радісні, бо були разом з вами, відчули, як билися ваші добрі, щирі серця. Ця енергетика передалася нам, і майбутні наші концерти будуть проходити в такому ж настрої, тому що ви нас окрилюєте, ви нас надихаєте. Ви даєте нам той імпульс, щоб ми йшли до людей, творили, співали Богові і людям, прославляли Україну. І сьогодні ми вам кажемо, не прощавайте. Ми сьогодні кажемо до нових, наступних, задушевних, родинних зустрічей. Ми вас любимо!